Всім привіт! Їдемо в маленьку експедицію до найбільшого присілку в найдовшому селі Європи. А колись, 100 років тому, Миколичин був не тільки найдовшим селом Європи, а й найбільшим за територією, коли до нього ще входили села Татарів, Ворохта, Яблуниця, Поляниця та Вороненка. Але на диво й сьогодні в Миколичині є біля 30 великих присілків, один з яких – Ділок. В самому Ділку є окремі хутори зі своїми назвами. Ми ж сьогодні почали експедицію з гори Ділок, перейшли на хутір Ярці, а звідти зійшли лісом на протилежний пагорб, на якому відвідали хутір Припір. В Ділку ще залишилось біля 60 будинків, але живуть всього в третій частині. Всі бабусі та дідусі вже повмирали, а молодь не знає, як жити в горах. Більшість старих гуцульських хаток вже давно закинуті. Поселенні, яке зовсім поруч до асфальту та туристичної інфраструктури. Поруч Яремче та Буковель. Я бачу велике майбутнє за цим мальовничим присілком. Головним напрямком програми нашого президента після перемоги над орчим стадом, на мій погляд, повинен бути розвиток сільської промисловості. Програма села, яка дозволить простим людям повернутися з-за кордону, та почати свою діяльність в селі, в якому є багато перспектив, як туристичні, так і промислові. Україна має неймовірний потенціал, який захований в кожному з нас. У відео покажу вам зимову казку в цьому прекрасному поселенні, з якого, на жаль, люди виїжджають. Підтримуйте наші Збройні Сили України всіма силами. І якщо є така можливість, то підтримайте також нас на Патреоні. Посилання залишу в описі. Підписуйтесь на наш канал. Хто ще цього не зробив? Любіть своє, українське. Почалася наша експедиція. Переходимо дерев'яну кладку. Йдемо до горі. Природа і газопровід. Друзі, тільки подивіться. Козуля, подивіться, як добре видно. Молодочка. Козочка. Козуля практично біля хатів ходить. А там їх насправді три. Експедиція почалася дуже приємно. Ще є такі тварини в лісі в Миколичині. Така от локація, хто міг подумати, що тут одразу біля перших хатів, практично 500 метрів від центральної дороги, ходять дикі козулі. Хрест фігура, але вже пізного часу. Дивіться, яка гарненька скеля. Падає сніг, і зверху стоїть плід. На скелі живуть люди. Ну а зверху, на пагорбі, височіють старенькі хатинки. Дуже люблю прогулюватись такими красивими місцями вперше. Чим вам не туристична локація? Я думаю, тут можна зробити просто чарівний фотосет. Біля цієї скелі, навіть в таку погоду. А вдалині видніються хатинки. Цікаво, чи там ще хтось живе. От йдемо ми і роздумуємо, чи є там в цьому лісі ще якісь хатинки, де живуть люди. А там
густий та дрімучий ліс. У вольєрі стафершир схрещений з підбулем. Цікаво, як йому така погодка? Змерзаєш, собака, чи ні? Ще одна старенька хатинка. Цей песик взагалі без вольєру. Ну, але він двортер'єр, йому не так холодно. Він привикає швидше, бо має шерсть. А там, в лісі, вже хтось ставить собі котеджі з панорамними вікнами. Спробуємо зайти до людей в гості. Вон хатина з ганком. Гарна гуцульська хатина, але таке враження, що в ній вже ніхто не живе. Ще одна давня хатинка. Мені людей також не видно. Може, поїхала за кордон. Може, пішли на війну. Ще одна стара хатинка. Дроти вже від'єднані. Бо я якраз збираю, в мене такі колекції всіх табличок. А? Так. Доброго дня вам, пане Михайло. Доброго дня. Кажуть, що саме ваш дідо робив стародавні різьблені столи. Як його звуть? Так, Юра, дідо був Юра, робив столи. Як його було прізвище? Кузьміч Юра був, так, робив столи. А в яких роках це продавав, це було в 35-й рік, 36-й рік. Ще за польських часів, так? Так, за польських часів робив столи, так. А як виглядали ці столи? Дуже гарно, сливки такі укладені всередину, то дуже така історія, що довго робити їх. Писаний стіл? Ну, то кожний, так. Ну, багато є ще таких столів, але то треба питати, не підете туди зараз. Ти там, це так, цікаво буде подивитися. Так, і тоді... А там хатина вдалині. Ще одна хатинка. Так виглядає, ніби також люди звідси вже поїхали. Або повмирали. І немає кому жити в цій хаті. От ще старі хати. Йдемо до них. Та видніється, самотня хатинка. А в подібній хатинці колись 300 років тому жив Олекса Довбуш. Але та була взагалі без вікон. Хто ж дивиться, не знайдувався. Також пустка вже не жила. А як тут гарно. Ще одна хата посеред лісу. Як ви думаєте, який шанс, що там хтось живе? І ще одна стародавня хатинка. Навіть криниця дуже колоритна. От задоволений би купив собі тут хатинку і жив би. Тікав би від цивілізації. Можна собі жити і не тужити з такими виглядами, але це треба любити колоти дрова. Чи хотіли б ви жити в такій глуші, але з безмежним краєвидом на гори? Йдемо донизу, до інших хатин. Ну, ми знову в нашому миколичанському ділку, в нашій Швейцарії колишній. І скільки би раз тут не було, завжди щось є цікаве, завжди щось нове. Завжди дивишся, наскільки чудові наші Карпати, наша Гуцульщина, і наша Яремче, і Миколичина. Гарна скеля і снігова дорога. Ми живемо реально в раю в Карпатах, але відчуємо це
тільки після нашої перемоги, тільки тоді, коли орки втечуть з наших земель. Пропоную цю красиву скелю в ділку якось назвати. А може вона вже має назву? Ділок? Сумніваюся, на карті вона не позначена. Я б назвав її скеля опришки. Ще одна стародавня хатинка. Тут, я думаю, точно хтось проживає. Тільки не факт, що є вдома. Тепер ми йдемо на інший пагорб. Хутор Ділок. Оцей хутір Ділок реально нагадує ціле окреме поселення. Миколичин – настільки велике село. Вже трошки розвиднілося. Ту сторону не прогулялися ми. Краще видно. А ми йдемо, як завжди, доверху. Частенько колючий дріт може бути ще з часів Першої світової війни. Не пустить. Хтось зрадів. Ні, Юра Сурхман. Його тато був дуже. Певно, вже й зими не хотіли, правда? Називається по-різному, наприклад, то там. Це ще називає Прип'єр. Це Прип'єр, так? Так, Прип'єр. А та частина ділку? А та частина, там Буковина, ага. Там Ярці, там Буковина, там це Ярці, ділок. А ділок саме оця гора. Отак, ота гора. Оця гора ділок, так? Так, так, ота гора. А де Ярці? Саме на Прип'єр. А Ярці аж там. Ага, Ярці на тій стороні. Там будинки, то Ярці. Ні, ні, там де будинки, а то за будинками туди, то вже Ярці. Ярці, і там теж є хати, так? Хати є, але там не є. А ще є ще ці води. Ага, ота сторона вже, так, той пагорб, то Яршиці називається, так, так, і теж до ділку відносить. Слухайте, тут ділок такий... Дуже великий, як ціле село. І що, ці всі хати пусті, так, оце ви кажете, що ми бачимо? І що, половина, по суті, хатин в ділку пустує, якщо не більша частина навіть. Більша частина. Ярці часто там купа хатів, там нічого немає, нікого, ніхто не живе. Та ви що? Тут вийшли з долини, то що сьогодні буде дуже складний клас. В долині там Параска, Бойко, там умер. І Петро і Параска, тут Мікутка умерла, Гундячка умерла, лише дідусь, лише дідові 92 роки. Діду дуже складний. Тут ніхто не живе, у Бойків ніхто не живе, у там Юганюків. У тих ніхто не живе у Півасі. Далі у Сорохманюка ніхто, у Космацької ніхто. Дуже багато. Ви тут всіх знаєте. Ну слухайте, а якщо так, то ви маєте знати, скільки тут хатів приблизно є. В цілому ділку. Раніше було 60. А тепер, якщо 20 жилих хат є, то ще тобі. Це в Приполі чи? Ні, в цілому ділку. В цілому ділку. І ну, та третя частина, знаєш, тільки хат жила, так? Так. Це дуже мало. Цей район? Це дійсно схоже на Швейцарію, хоча я не був в Швейцарії. Ще одна старенька хатка. А там вдалині взагалі видніється пустка. Так уже провалився, в цій хатині точно вже ніхто. Оберег сіном вже без сіна. Але дров люди заготував. Надіюсь, що тут теж вийде з кимось поспілкувати. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.